У нас є конкретний план дій. Ей, привіт! Я тут. Я Юрій Дерев'янко. Сьогодні мені приснився маленький Стів Джобс. Що, напружились? А знаєте, що він мені сказав? Ні, я вам не скажу. Я краще на руках постою. Як не крути, але мушу сказати. І Джобс мені говорить: ти маєш піти, зайти у кожен їхній смартфон, отримати лайк, і ви усі переможете. Дай людям цифрову державу. Хай люди живуть вільно. Знаєте, що це було? Це голограма. Це цифровий світ. Це неймовірні можливості для кожного з нас. Просто неймовірні. Є старий світ, телевізійний, власниками якого є олігархи. І є новий світ, цифровий, який не має меж, власниками якого є все людство, який не має жодних обмежень, де нам ніхто не потрібен. Ми можемо спілкуватись один з одним без жодних посередників, які здебільшого маніпулюють і викривлюють інформацію.